Чи нового 2017 року в Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухолинського оголошується відкрите! Головна умова для всіх учасників заходу – вхід у маскарадному костюмі. Я на даті п'ятий рік поспіль відвідую новорічні свята в університеті. Від ідеї організувати бал-маскарад дівчина в захваті. Сьогодні вона в образі чаклунки Мелефісенти. Она вообще чаклунка, у нас она просто леди, как королева идет в нашем, скажем, утреннике, да, таком корпоративе. И вообще изменили мы ее, по сути. Традиційно головними на святі є Дід Мороз та Снігуронька. Їх ролі також доручили виконувати студентам-старшокурсникам. У нас не так багато ролей, але вони дуже яркі, представительні, щоб їх узнав кожен. І з ними всі можуть фотографуватися. Після самої частини основної буде непосередньо карнавал. Всі будуть в різних образах, ярких, представляти і кружитися, відмічати Новий рік. Прийшов к вам на праздник, щоб, так говориться, підтримати студентів. Їм тяжело, зараз йде сесія. Некоторим легко уже сдали, а некоторым посложнее. И вот хотелось бы всем пожелать хорошей сдачи сессии все-таки. И в 2017 году, но побольше счастливых моментов, чтобы больше все улыбались. Організатором свята виступив творчий центр «Естетика», що діє при університеті. Всі, хто доклали руку до новорічного дійства, кажуть, в першу чергу хотіли, щоб свято вийшло веселим, не таким, як щорічно. Хотелось яркости, света, позитивного настроения. Принимают участие студенты университета, талантливые студенты, те, которые занимаются хореографией, вокалом. То есть мы привлекаем всех, мы рады всем. И в этот Новый год хочется больше тепла, света, радости, что мы и хотели сделать. Мы сегодня проводим карнавал, точнее не мы, сами студенты проводят для себя карнавал. Возглавил правком, возглавила студрада, и мы сегодня ожидаем интересного вечера. Привітати студентів зі святом прийшов і ректор університету, побажавши в новому році досягнень в навчанні. Я хочу, щоб ми всі свої зусилля направили на те, щоб ми з вами були спокійні в завтрашньому дні, щоб ми відчували турботу наших викладачів за наші знання. Ми повинні обов'язково піклуватися, щоб нашим друзям було краще з кожним роком. Після концерту, який студенти підготували самотужки, відбувся бал-маскарад, під час якого визначили власника найкращого костюму. На переможця чекали подарунки від організаторів. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.